У Мюнхені завершився легендарний Октоберфест. Майже три тижні німці й туристи з усього світу смакували пиво місцевих броварень і знамениті баварські ковбаски. Скільки кухлів хмільного напою випили, знає Ірина Іванова. Прощальний залп. Так традиційно пострілами з рушниць у Мюнхені відкривають і закривають славнозвісний Октоберфест. За 18 днів фестивалю, попри непривітну осінню погоду, його відвідали понад 6 мільйонів людей. Це далеко не рекорд, проте більше, ніж попереднього року, коли Німеччину сколихнула серія терактів, і люди просто злякалися за свою безпеку. Хороший видався Октоберфест. Затишний, спокійний. Люди приходили з родинами, друзями. Надто гамірно було вихідними. Цього ми, організатори, і прагнули. Прийти на Октоберфест – справа честі для кожного поважного баварця. Водночас цей фестиваль справедливо називають найпопулярнішим пивним святом у світі. Цього року серед іноземних гостей найбільше було американців, далі британців, австрійців, французів і швейцарців. Були відвідувачі із більш віддалених куточків планети. Ми дісталися сюди аж із Нової Зеландії. Знаєте, це справді далеко від Німеччини. Тут усе таке традиційне і цікаве. Обожнюю національні костюми, вони дуже гарні. Але не менше люблю пиво. Бездоганне поєднання. Щоб свято минуло без інцидентів, поліція вдалася до додаткових заходів безпеки. Територію огородили, вели перевірку на вході, розширили систему відеонагляду. Для поліції це не просто Октоберфест, це масовий захід, який слід належно охороняти. Майже 2000 викликів і лише 1200 скарг від понад 6 мільйонів відвідувачів. Варто зазначити, що це справді був дуже спокійний фестиваль. Під оком охорони, під національну музику і танці гості Октоберфесту випили 7 мільйонів кухлів пива, з'їли 127 биків і 59 телят. Ще одна традиційна цифра від організаторів – кількість пивних кухлів, які гості щороку намагаються поцупити на згадку про фестиваль. На виході у захмелілих відвідувачів відібрали 120 тисяч літрових ємкостей для пива. Традиційно за таке не штрафують, а обмежуються усними докорами. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер».